вітання! У студії Аліна Солодкодоля. 24 лютого відзначається День пам'яті святого Власія Севастійського. До Власія були морози – різдвяні, водохресні, афанасіві, тимофіївські, миколині. Але Власієві вважалися найміцнішими і останніми. У народі говорили, пролє Власій олії на дорогу, зимі час забирати ноги. Тому що цього дня часто бували відлиги. А що передвіщають синоптики цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі матиме термічні характеристики від мінус 2 до мінус 8 градусів Цельсія. У день від 1 до 9 нижче нуля. Взагалом триматиметься хмарна погода, подекуди очікується прояснення. Можливі опади у вигляді снігу різної інтенсивності протягом дня. У північній частині протягом усього дня буде також триматися хмарна погода. Можливі незначні опади у ранкову та вечірню пору. Температура повітря протягом ночі від мінус 8 до мінус 15, а в день – 9-12 градусів нижче нульової позначки. У східних областях країни хмари пануватимуть на небі протягом усієї доби. Погода відзначиться опадами у вигляді снігу в усьому регіоні. На термометрах у нічні години 9-13 градусів нижче нуля. У світлі години – від 8 до 11 зі знаком мінус. На півдні країни спостерігаємо похмурий день у супроводі снігу помірної інтенсивності вночі та вранці. А термометри фіксуватимуть мінус 2, мінус 3 градуси вночі та 0, мінус 1 в день. Крим також не потопатиме у сонячних променях. Протягом усього дня погода буде похмурою. Синоптики прогнозують незначні опади протягом усієї доби. Термометри покажуть від мінус 1 до плюс 5 вночі та від 0 до плюс 5 в день. В центрі очікується прохолодна температура повітря від мінус 5 до мінус 11 вночі та схожі значення у день. Похмурий день відзначиться снігом різної інтенсивності протягом усієї доби, а надвечір опади можуть посилитися. 24 лютого 1993 року президент України підписав указ, яким була заснована Академія медичних наук України, науковий центр, метою якого є координація фундаментальних досліджень у медицині. Цим актом було підтвердження прагнення держави розвивати медичну науку з метою підтримання на належному рівні охорони здоров'я населення України. Для виконання указу президента вийшла постанова Кабінету міністрів України, якою президентом-організатором академії призначили академіка Возіанова. Також призначили 25 академіків-засновників і визначили перелік наукових установ, які повинні були увійти до складу академії. А вже 24 лютого 2010 року указом президента України Академії медичних наук України було надано статус національної. В установах академії зараз працюють більше як 20 тисяч осіб, зокрема близько 3 тисяч вчених. Далі про погоду. Тож найближчі доби у Києві та області зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Передбачаються опади у вигляді снігу по всій території. Температура повітря вночі становитиме мінус 6, мінус 8 градусів. В день від 8 до 10 нижче нуля. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.